Ох, на своє випробування вже чекає Катя Нікитська з команди Ані Добриднєвої. Тож давайте нарешті поглянемо, заради кого бажання вона приїхала до нас. Увага, на екран! Здравствуйте, меня зовут Катя, я из Кривого Рога. В детстве я мечтала быть парикмахером, но стала строителем. На династии строителей. Строить я начала еще в детстве, папе помогать. Да, ничего, мужики, нормально. Хочется родителей очень отблагодарить, так как они растили всю жизнь меня, брата. Однажды бабушка маме сказала на свадьбе, что если вы хотите жить долго и счастливо, вы обязательно должны обвенчаться. Вот. И это было маминой мечтой всю жизнь. Хочется для родителей сделать венчание, исполнить все-таки эту их мечту, а именно потратить выигранные деньги для того, чтобы купить билеты моим родственникам, которые живут в других странах, чтобы они могли приехать на это торжество. Катя, Катя, Катя! Участница с народу вашей выпуски! Катя, тебе так само звати, як мою що? Бабу! Я її дуже та любив! Та мою бабу теж так звати. Катя, скільки ти маєш тих родичів? Багато? Дуже багато. Я тобі можу запропонувати свою послугу. Короче такого, я їх всіх збираю і каділаком привожу там, де треба. Пасує? Пасує. А чого ти не питаєш, скільки треба каділак заправити, наскільки? На що? Ну, я тобі зараз скажу на що. Приблизно 32 тисячі гривень. Піде. Пасують мені таке чи ні? Просто тако, я тобі не можу допомогти. Випробування дуже страшне. Тато, мама, закрийте очі! Закрили? Ми починаємо! Твоє правило – співати, що би сидить ставом! Поїхали! Получу я все, что схочу. День и ночь в своих мечтах летала я в облаках. Мы с тобой по звездам идем. Наша любовь, и мы только вдвоем. Ты несешь меня на руках, и я уже в облаках. А я все летал, но что мечты лишь молодая любви лала. А я все летала, но я так и знала, что мечты лишь мало-мало лайла. Ваша любовь, и ты на руках, ты не стоишь меня на руках, я уже на руках. Мы с тобой придумати не міг. Давай, залазь. Мама! Дуже високо не піднімай, бо це мені нагадує груз 200. Поїхали. Йдемо до журі. Капітан, це ти! Бабник! Бабник! Настоящий бабник!
хліб. Мамо, тато, зять прийшов. Дякую. Дякую. На другий раз отримаєш фізичне зауваження. Не чіпай моїх бабів. Аня. Ну що? Як я тобі? А щас не от тебе вообще. Ну про Катьку тоді поговоримо. Що там? Давай про Катю лучше поговорим. Кать, я на самом деле восхищена вашим, так скажу так, наверное... Притула, закрой очи. Да он вообще не смотрел, я спрашиваю. А ты дыхай. Кать, на самом деле, я вас понимаю, и решиться на такое, и сделать это, и остаться все равно красивой при этом, потому что мне казалось, что я, честно говоря, подозревала, какой будет конкурс, и страшно его боялась, но ты, даже грязь не была настолько страшна, потому что я смотрела на тебя, как ты пела, как ты держала себя, как ты себя подавала, и поэтому я горжусь тобой и горжусь всеми девочками. Дима Кулиденко! Я сижу и любуюсь, Катенька, какая вы красивая девушка, я согласен с Анечкой Седоковой. Вас не испортила ни мусорка, ни наши помои. Браво! А вы заметили в зале мамочка и папочка, как смотрели на свою дочь, да? Мамочка, помашите ручкой! I love you, папочка, I love you too! У вас прекрасная Катенька. Ох, Катька молодец! Королю ти, королю козирний, говори щось. Мені трохи невдобно, що мама з татом сидять в залі, бо те, що я зараз буду говорити, може їм не сподобатися, те, що я буду просити зробити, їм теж може не сподобатися. Але, знаєте, така їхня батьківська доля, дитина хоче грошей, то мусить терпіти. Мені не зовсім сподобався Катрусін вокал. Тобто саме прізвище Катя Нікицька вже натякало, що в тому вокалі є дуже багато від березневих кутів, і коли її опускали в ті ящики з сміттям всяким і так далі, оцей от крик нагадав мені шматок. Це сімоль четвертої. Ні, це нагадало мені унікальний шматок пісні Ані Лорак «Полуднева спека, синя даль». Там якраз є такий момент, коли всі п'яні дівчата люблять. Слушай, я б... Я би послухала, як кричиш ти, коли б тебе туди опускали. Але, я зараз не знаю, наскільки це важливо чи не важливо у фінальному результаті, адже нагадую, мій похресник вчиться у ліцеї Бугуна, і я не знаю, чесно кажучи, наскільки це вплине на мою оцінку Катерині. Єдине, фінальне, що я хотів сказати, до чого я то все вів? Забудьте все, що я казав. Подивіться, дівчина стоїть брудна, в мішку з-під сміття, в пірі, коло чувака з голим пузом і леопарді. Яка гарна пара, як до шлюбу! Гірко! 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 Дитя, давай! Я не можу! Тату дивиться! Подивіться на тата! Він нагадує мені Христового короля! Той батько тебе знайде після шоу! Він тебе знайде після шоу! Ну що, журі, я знаю точно, ви маєте оцінки, але оцінки ви не кажете. Знаєте що? Ми зараз двох капітанів піднімаємо над тим глибоким акваріум. І та команда, яка програє, піде на дно! І капітан ще втопить.